перше поле, сіємо сою. Ось. На сидират, два кусочка, тут 15 сотих. Там, вон там сіє, там 10 сотих. Ось така красота. Думаємо, ще сидират буде нормально. Може навіть не насіння, якщо, ну, смотря, коли морози нас дарять. Показувати поетапно. Дивіться відео, думаю, буде цікаво. Не дуже важно, на сидират піде. Навіть не знаю, яка норма висіву зараз стоїть. Сіємо не своїм сівником. Тут позичили. Ось так ми вже вихорили тут. Закультивували. Соломи, звісно, багато. Була висока стерня. Один город засадили, це вже другий, і засадили, засіяли гектар гречки. Ну, вона, можливо, ще буде на насіння, на зерно. Буду показувати, як вона буде рости. Сьогодні у нас 29 липня, щоб запам'ятати дату. І приїдемо десь через тиждень. Вологи в землі достатньо. Думаю, повинно за пару днів прорости. Ось. Ну, будемо чекати, на дивитися результат, який буде. Ну, я думаю, все повинно бути нормально, на сидират вона, а можливо, ще й буде на насіння. Ну, це вже, як то кажемо, побачимо. Все, всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.